emotions and all the loving I've been giving goes unnoticed. It's just floating in the air. Look at it, are you aware? Греммі – музична нагорода Американської академії звукозапису. Є однією з найпрестижніших нагород у сучасній музиці, яку можна порівнювати із премією «Оскар» у кінематографі. Перша щорічна музична нагорода Греммі відбулася 4 травня 1959 року у двох містах – Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. І вручалася за підсумками попереднього 1958 музичного року. Найпрестижнішими номінаціями є ті, які входять у Велику Четвірку – «Запис року», «Альбом року», «Пісня року», «Кращий новий артист». Греммі присуджується щорічно в 108 категоріях по 30 музичних жанрах у результаті голосування вповноваженими членами Академії звукозапису. 29 листопада 1959 року церемонію вручення нагород Греммі вперше показали по американському телебаченню. Серед лауреатів були Френк Сінатра та Дюк Елінгтон. I see.